Працюють в місті наші снайпери. Стрільці спецпідрозділу Extreme Tourism Company полюють на російських окупантів в приватному секторі Авдіївки. На відео наш військовий помітив росіянина, який вийшов з будівлі. Куля влучила у праве плече. Окупанта витягнув знову до будівлі його напарник. Навіть якщо так, то 300-му доведеться допомагати. І навряд вони наважаться вийти знову, оскільки там лише одні вхідні двері.